Закарпатцям та туристам вже далеко не перший рік доводиться долати жахливі ями і бездоріжжя в районах сіл Кольчино, Верхня Визниця, Лісарня. Відомо, що в 2019 році тут провели ямковий ремонт. Однак сьогодні від нього не залишилося і сліду. Дорога до головної туристичної зони Мукачівщини виявилась не такою вже й простою. Питання бездоріжжя в районі сіл Визниця та Лісарні вже на перший рік залишається відкритим. І хоча цей напрямок має стратегічне значення, капітально ремонтувати дорогу ніхто не поспішає. Місцеві жителі обурюються станом дорожнього покриття, але вже давно залишили всі надії на його капітальний ремонт. Дуже би було великий плюс для туристичної зони. Тут красиві, прекрасні місця, залюбуєшся. Ну, дороги, нас підводять дороги. Ремонтувати треба постійно автомобіль. Бажано, якщо б взялися, то ремонтувати ті дороги, щоб могли місцеві жителі доїжджати до Мукачева за якийсь короткий час. Стан дороги дуже поганий, бо тому що як ми тут працюємо, нас як от каже, може не бути, але люди тут живуть, могли б тут є комплекси, то могли б вже давним-давно то все поремонтувати. То вже стільки часу не робиться. Водії кажуть, змушені майже після кожної поїздки відвідувати СТО, адже проїхавшись такою дорогою, поломки не уникнути. Асфальт тут зустрічається на кількох ділянках. Переважно шлях складається з суцільних ям. Лично я би не захотів приїхавши такою. Кажу, любого шофера спитайте, кожен хоче хороший дорогу. Любителі відпочинку на Закарпатті теж не в захваті від подолання шляху до курортної зони. Бездоріжжя відлякує туристів та завдає труднощів. Враження від дороги сумне, що тут казати. Тут дорогу давно потрібно зремонтувати, і вона мала б виглядати краще, тому що вона має для туристів велике значення. Машини ламаються, і люди менше приїжджають на Закарпаття через такі дороги. Дехто думає, що варто чи не варто сюди в цю сторону їхати. У нас у Львові теж є дороги такого масштабу і такого значення, які потребують ремонту. Ну, але щось порівняно робиться, порівняно з тим, що тут відбувається. Ну, ця частина, в крайньому випадку, ця частина, там кусочок дороги відремонтували, не знаю, скільки років тому. Спочатку це нормальна дорога, а чому далі не вистачило чи коштів, чи тільки ця передбачена була дорога, чи там хтось живе з депутатів Закарпаття, чи що. Ну, чомусь так відбулося. Автодорога місцевого значення Кольчино, Верхня Визниця, Лісарня, Пузняківці знаходиться на балансі служби місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області. Однак отримати пояснення від них нам не вдалося. Сподіваємось, що на дорогу, яка сполучає кілька сіл, нарешті звернуть увагу і проведуть довгоочікуваний ремонт.